Я вибачаюся, змушений був відключитися від цього локального Wi-Fi, який просто якийсь, я не розумію. Це починаються ці варіанти, коли вони на всьому, ці великі корпорації, на всьому починають економити. От, я переключився на мобільний зв'язок, сподіваюся, що цей мобільний зв'язок буде робити безперервно, тому що попередній я бачив, що low connection переключається на рекординг, тобто він записує, тобто це означає, що він не зараз нічого не робить. Джейсон, what's up, buddy? I'll see you soon. Так, будь ласка, приєднуйтесь до Етеру, і я буду продовжувати поясняти, чому я іноді відповідаю досить жорстко, чому я... Дивіться, часу просто немає на те, щоб всю цю воду розводити. Розумієте? Оці, те, що пишете 5-кілометрові якісь пропозиції, ніхто це не буде читати. Ви повинні це зрозуміти. Далі, купу якихось проєктів пропонують. Треба пропонувати, якщо ви щось пропонуєте, у вигляді дайджесту. Ви повинні зробити буквально 4-5 сентенцій, в яких ви повинні викласти, що ви пропонуєте, для чого, в які строки і як ефективно це буде працювати. Якщо у вас цього-всього немає, все інше – це вода. Цієї води л'ються тонни. Тисячі, тисячі, я отримую, я вже не встигаю відповідати. В перший раз за весь час мого перебування в Фейсбуці. Я приблизно до 5 днів тому ще встигав всім відповідати, а зараз фізично не встигаю всім відповідати, бо мене завалюють. Перше – якимись незрозумілими цими відкриточками до якогось свята. Скільки ви будете святкувати? Я цього не можу зрозуміти. Будь ласка, не посилайте мені цього. Не посилайте. Я вас дуже прошу. Хочете чимось поздоровувати своїми словами? Не посилайте мені ці відкритки. Вже задовбало, чесно кажучи. Далі. Ті, хто буде мені посилати тексти про те, який Фейсбук зараз стане платний, і що це Марк вам Цукерберг щось каже, і от, або захистити своє, я там об'являю на весь Фейсбук, що я не дозволяю оцю всю маячню, будь ласка, не надсилайте мені це тумба-юмба, оці діла. Якщо я хочу щось від Фейсбуку дізнатися у Марка Цукерберга, та-дам! Сюрприз! Є своя сторінка, де він все публікує. Мені треба щось дізнатися. Я пішов і мовою, американською, англійською, Марка Цукерберга все можу прочитати. Не треба мені оцю маячню фейкову, яку хтось там прикалується, складає, цю розповсюджувати. Далі. Коли ви надсилаєте якісь матеріали, які ви вважаєте, що повинні бути частиною якоїсь кримінальної справи, по злочинам, які творять, наприклад, співпрацівники МВС окремі, так? Надсилайте це на фейсбучну сторінку, яка називається «Розвідка ЗЧУПА». Прям таке скорочення. Повторюю. «Розвідка ЗЧУПА». «Розвідка закордонних частин УПА». Третій раз повторюю. «Розвідка ЗЧУПА». В системі приватних меседжей там кидайте все. Там сидять люди, які це розглядають і роблять перший аналіз, який в тому, чи це важлива інформація, чи це інформація не важлива. Мені приват це кидати не треба. Ви мені захаращуєте просто. Я не встигаю це все продивитися. Далі. Повертаюсь. Сприймайте інформацію, вчіться адекватно, прочитайте усе. Якщо ви бачите за собою цю українську емоційність, яка ви десь побачили перше, друге образливе слово, ви до кінця вже не дочитуєте. Ви це не бачите? Один-два слова, які ви вважаєте образливими, ви до кінця вже не здатні дочитати навіть текст. Тому вами маніпулюють. Це є тумба-юмба. Вами маніпулюють. Вам можна дуже легко вкинути будь-який заголовок, і ви вже поведетесь, і підете там читати, а воно навіть не відповідає тому, що в заголовці написано. Це маніпулятивні, журношлюшні технології. Навчіться сприймати весь текст. Сядьте і прочитайте. Не ображайтесь. Закрийте цю свою емоційність трошки. Ну, не можна бути, коли емоції поперед здорового глузду йдуть. Тоді вас легко відправити на смерть. Або обманути. Або щось вас красти. Ви розумієте це? Всі шахраї, що вони використовують? Вони використовують емоційність людини, яку поставлять якісь умови. Да? Створюють штучну якусь ситуацію, да?
якесь лежить тільце обручальне, начебто хтось загубив, да? Або начебто такий пачечка грошей, і ваші перші емоції: о, халява! І вже здоровий глузд не працює, да? Емоції засилають здоровий глузд, і шахраї на цьому всі ці схемки, да, дрібні, вони всі працюють. Подумайте про це. Подумайте і навчіться приймати інформацію. 2-3 рази перечитайте, спробуйте розміркувати, поміркувати. Лише після цього робити свої виставки. Лише після цього. Коли пишеться на сторінці конгресу: увага або до уваги учасників першого національного українського конгресу, ключове слово — учасників. А не ті, хто захворів, це когорта, легіон, 60 людей, які з 22-го по 26 травня різко всі захворіли, всім треба жінок в лікарню везти, всіх руки, ноги переломані, і а у деяких тиск піднявся. У нас люди їхали хворі з температурою, бо вони хотіли щось зробити. Тому ті, хто з категорії теоретиків, запам'ятайте, що пріоритет буде віддаватися практикам. І те, що там було написано учасникам конгресу, це тому я вже пояснив попередню матерію, який дуже поганої якості був, тому повторюю зараз. Ці питання, якби ми вирішували під час конгресу, нам треба було б як мінімум, щоб конгрес на один день був довше. Ми не могли цього зробити. У нас дуже маленький був лімітований бюджет, який ми зібрали з усього світу. Ми лише на 3 дні зняли це приміщення. Ми заплатили гроші за ті, хто не з'явився. Ті 60 людей, нехай вам буде соромно. Ви не з'явилися. А зараз ви пишете, який повинен бути закон. Треба було в залі бути. І там би ви сказали, який повинен був закон. Як це робили всі учасники. А ви перехворіли, вже ви виздоровили, ви вже здорові достатньо, да? І ви пишете 5-кілометрове якесь посилання своєї версії, який повинен бути закон. Ви вибачте, за цей закон вже проголосували. Все. Його змінять лише пару рядків. І ті, хто пропонує змінити, перший пріоритет насамперед людям, які були на конгресі. Ми це перенесли на пізніше, щоб зекономити час, бо в нас нема чупа-чупців олігархічних. Ми не могли там засідати безкінечно або тиждень, або 2 тижні. Розумієте? Коли американці свій перший континентальний конгрес кликали, вони за закритими дверями 2 тижні сиділи. В них була така можливість, а у нас такої можливості не було. Тому ми прийняли закон за основу і лише маленькі поправки. І саме в тому, де йде приниження людини, да, під час покарання, і ще якийсь пару таких дрібних. А закон – все. Не треба нам розказувати про смертну кару, як вона відмінена у всіх цивілізованих країнах світу. Тому що ви не знаєте. З вас, що ви нам розказуєте про цивілізовані країни світу, якщо ви закордонного паспорта не змогли зробити і приїхати на конгрес? То що ви вчите людей з цивілізованого світу, яким повинен бути цивілізований світ? В цивілізованому світі, конкретно в лідери, в бастіоні свободи Сполучених Штатів Америки, існує смертна кара, якщо ви цього не знаєте. Я вам це пояснюю. Не треба розказувати, як треба, от батога не можна давати там, якось давайте зробимо так, щоб люди не рухалися, це теж покарання. То це вони повинні нарухатися скільки? 12 годин? Це ви вже з покарання переходите вже в тортури, це по-перше. По-друге, як технічно ви збираєтесь це зробити? Тобто це треба людину висмокнути, бійцям таємної екзек'юти, да? Треба висмикнути цю людину, кудись завести і 12 годин її там охороняти, ризикуючи при цьому, да, що ця олігархічна система за допомогою своїх силових органів цих людей щось з ними зробить. Якби більше ризик для них. Для нас життя та здоров'я членів організації на першому місці, якщо хтось це не розуміє. І якщо в мене, як в лідера, є вибір між життям і здоров'ям члена організації або злочинцем, то мій вибір дуже зрозумілий. І ніхто не буде те, що можна батогами зробити за 20 хвилин, перетворювати це в якісь 24 години, щоб він там не рухатися не міг. Це що, його в якусь коробку треба запхнути, щоб він там сидів ці 24 години? Чи що? Що за маячню ви придумуєте? Ви придумуєте якусь
постійно маячню, яка нічого з реальним світом загального не має. І це одна з причин, чому Україна є найбіднішою країною Європи, де свободи та права людей абсолютно фактично ніяк не захищені. Тому що ви займаєтеся дитячими мріями, замість того, щоб займатися справами. Учасники першого національного українського конгресу в Чехії займалися справами. І коли мені починають писати, а що це там за людина вийшла, що оголосила, що це його приватна, що він заплатив і все. По-перше, приміщення знімається не на організацію, якщо хтось цього не розуміє, а на конкретну людину. Конкретна людина повинна була підійти, заплатити гроші і бути відповідальною за те, якщо щось не піде не так. Ця людина, так, є членом організації, ця людина на себе взяла таку відповідальність, отримала гроші від Конгресу і на своє ім'я зняла це приміщення в готелі. Що не зрозуміло? А що вона казала і як нам взагалі з провокаторами, справжніми agents provocateur від влади, які спеціально йдуть, намагаються щось, когось спровокувати на якісь незаконні дії, щоб їм було потім легше цих людей або в'язницю посадити, або заарештувати, або якусь кримінальну справу пришити, або ще що. Це вже наша справа, як нам з цими людьми поводитися і що нам казати. Хто ви такі, я вибачаюсь, якась поліція нравів, яка починає нам писати, а що там за людина, а ну поясніть, будь ласка, вам ніхто нічого не повинен пояснювати. Вам треба було прибути на конгрес, побачити це своїми очами, і тоді вам ці питання навіть би не виникали. А коли ви вдома на дивані сидите і думаєте, що вам хтось щось повинен, то ви дуже сильно помиляєтесь з цього приводу. І повторюю, не треба казати, от ви кажете, що від народу України. Так, представники від народу України поїхали і прийняли участь у Конгресі. Конгрес є репрезентативним органом, тому що двері були відкриті фактично, абсолютно кожному, хто не є злочинцем, згідно законів України. Зрозуміло, так? А розказувати, коли ви не поїхали, нічого не зробили, пальцем не поворухнули, а потім ви починаєте розказувати, як треба, як правильно, як в інших країнах, та треба проконсультуватися спеціалістами українськими, юристами. Якими українськими юристами? В країні, де немає римського права, я повинен з кимось консультуватися? В країні, де нема справедливості, я повинен з кимось консультуватися. Ну ви прикалуєтесь чи що? Що це за жарти такі? Вчіться у тих, хто вміє. Вчіться у тих, хто щось робить. Вчіться у тих, хто дає ідеї, про які ви ніколи не чули. Вчіться у тих, хто відкриває вам очі на реальність. Вчіться у тих, хто вчить вас не брехати і не жити в якомусь ілюзорному світі. А не починайте вчити цих людей. Ви нічому таких людей не навчите, бо вони знають більше за вас і вони розумніше за вас. Вони знають, як це працює. Чому я сказав, українці – глобальна сила? Чому я сказав, що без діаспори ми цього не зробимо? Тому що це такий сорт українців, які побачили один світ і побачили другий світ. І вони порівняли, і вони чомусь новому навчилися. І тому діаспоряни можуть допомогти українцям, які є заручниками цієї ситуації вилізти. Але не буде other way around. Не буде навпаки. Повторюю. Українці, які довели свою країну до останнього рівня злиднів, не можуть навчити людей, які знають більше за них чомусь новому. Вони повинні вчитися і допомагати, і долучатися, і вчитися тому, що дії більш важливіші за слова. Action speak louder than words. Так кажуть англосакси. Дії кажуть гучніше за слова. До цього треба звикати. І приїхати було на конгрес, і приймати в ньому участь – це була дія. А записатися на конгрес, а потім за день, за два до початку конгресу сказати, що вам жінку треба в лікарню терміново ввести – це було вже не дія, це було вже дещо інше. І тому, коли будуть розставлятися пріоритети, і у нас зараз величезна буде мобілізація, у нас величезний дефіцит людських ресурсів, кадрів, це все буде зараз, все це буде враховуватися. Нам теоретики не потрібні.
повторю, людям, які починають пропонувати купу якихось проєктів таких, що повинні там, я не знаю, врятувати весь всесвіт, всю планету Земля, це нам не потрібно. Нас є як робити, ми знаємо, що працює, а що не працює. Не треба іти своїми ідеями, когось чомусь вчити. Треба вчитися новим ідеям і долучатися до загальної праці. Так, якісь поправки повинні бути. Так, якісь зауваження повинні бути. Але навчитися треба, що критикувати, по-перше, маєш, коли маєш на це моральне право. Бо багато людей навіть не розуміють, що у них морального права немає хоч слово критики сказати. Перше. І другий компонент обов'язковий. Критикуєш лише тоді, коли ти маєш запропонувати щось краще, більш дієве, більш ефективне. Якщо в тебе нема що запропонувати, твоя критика нікого не цікавить. Бо це країна критиків, які сиділи на дивані і просидили Крим, просидили Майдан, просидили все. Я кажу за більшість, я не кажу за активну частину населення, яка пішла захищати країну зі зброєю в руках, яка пішла на Майдан, яка пішла щось робити, якусь різницю. Більшість населення на дивані сидить та критикує. Позбавляйтесь, будь ласка. І відносно першого національно-українського конгресу, розбудови організації, розбудови закордонних частин УПА, розбудови української національної армії, ваша критика нікого не цікавить, бо ми беремо на озброєння перевірені засоби інших країн, інших націй, які спрацювали. Тому воно буде працювати. Бо якби я слухав всіх критиканів, якби я продемонстрував якусь слабкість і почав з вами безкінечно обговорювати, абсолютно безкінечно всі ці ваші пропозиції, то навіть Конгрес ніколи б не відбувся. Він просто не відбувся, бо не прийшли б до загального якогось рішення. От і все. Дякую за увагу. Якщо в кого є яке питання, будь ласка, я готовий на них зараз відповісти, поки в мене є трошки часу. Але етер може закінчитися в будь-яку хвилину і, до речі, щось мені спекотно. Будь ласка, запитання в кого є, які є, по організації, по конгресу, по правкам. Правки ще деякий час приймаються, потім юридична група все це розгляне і доведе законопроект до фінального вигляду, який буде опублікований, і він набуде чинності в момент публікації. Так проголосував Конгрес. Так проголосували учасники Конгресу. А хто там хотів, да не потрапив, ну то вже, вибачте, але права голосу у вас в даній ситуації немає. Чого ти кричав, як з тобою в Америці можна зв'язатися? Вам, зі мною зв'язатися можна по Фейсбуку в приватних меседжах. Яка різниця, це в Америці чи ще де? Це глобальна. Глобальний нетворк. Далі, також, чи хто в Львові, хто хоче долучитися до Presidential Campaign, ті, хто в Львові, повторюю, хто хоче долучитися до роботи в команді виборів майбутнього президента, будь ласка, пишіть мені в приват, будь ласка. Будемо долучати, формувати цей підрозділ і будемо випрацьовувати подальшу роботу. Пане Ніколай, що? Ну, я живу в Америці. Ну, яка різниця, де ви живете? Ви що, зараз що, 18 сторіччя? Яка різниця, де ви живете, де я живу? Вам, ви хочете зв'язатися? Напишіть мені приват, будь ласка. Скажіть, що ви хочете, я вам відповім. Та й все. Які проблеми, я не розумію. Що, нам треба договарюватися про якийсь кущ в штаті Цинциннаті, в штаті Охайо, в Цинциннаті, щоб ми там зустрілися на розі тієї стріт і тієї евеню, чи що? Я не розумію. Пишете в приват, яка різниця, де я знаходжусь? Я можу де завгодно знаходитися. Основні економічні тезиси Конгресу. Де можна прочитати? Не Конгресу, а Конгресу. З великої літери Конгрес пишеться. Де можна прочитати? Поки що ніде прочитати не можна. Конгрес не займався економічними питаннями. Конгрес
це подія, яка відбувалася 3 дні, і вона вже закінчилася. Хто це не розуміє? Конгрес не має ніякої політичної платформи, якщо це хтось не розуміє. Конгрес зібрався для того, щоб оцінити ситуацію з приватизацією олігархами деяких державних органів України і оголосити відповідні організації злочинними, що вони не відповідають своїй функційній ролі згідно Конституції України. Ось що зробив Конгрес. Цим Конгрес поклав початок легального шляху для наведення порядку. Також Конгрес висунув з 12 кандидатів, все було прозоро, абсолютно ніхто не знав, хто переможе. Висунув, і переможцем став Іван Бубенчик з 12 кандидатів на єдиного кандидата в президенти. Повторюю, для тих, хто в танку народився, там якоїсь, я не знаю, шапочка така з такими сосисочками чорного кольору радянська, ніхто не обирав ніякого альтернативного президента. Ніхто не повинен, якісь країни повинні визнавати цього президента. Це, ну, люди або дебіли, або ідіоти, ну, я ж кажу, не вміють прочитати текст. Ну, не вміють елементарну інформацію, навіть, ну, якби прочитати, сприйняти, проаналізувати і зробити висновки. Конгрес висунув кандидата на вибори 19-го року. Одного з багатьох, буде багато кандидатів. Конгрес висунув одного з них, кандидата, якого Конгрес вважає, що це буде народний кандидат, який буде відповідати тому, що хоче народ України, більше за інших. В'їзд в Україну у вас є? Так. Я український громадянин, в мене є в'їзд в Україну. Як це в мене його не може бути? Це було порушенням Конституції України. Це ви вже наслухалися пропаганди про те, що Ташбаєв не в'їзний. Да? Останнього разу я був на цей Новий рік, і можете в Фейсбук піти і побачити мої світлини в Борисполі з моєю дорогенькою. Ми стоїмо, тримаємо букет квітів жовто-блакитних і йдемо зустрічати звільнених з полону цих сепаратистів. Тобто наших воїнів, і хто там був, ну хтось там ще потрапив, не зовсім якби воїни, ну то вже друга справа. Був і можу приїхати в будь-який момент. Ну чого ти йорнічаєш? Ну пане Миколе, я йорнічаю, тому що ви задаєте запитання ідіотське, якщо ви цього не розумієте. Тому, да, в мене на це терплячки вже не вистачає. Яким чином в Америці можна зі мною зв'язатися? Пишете на приват і зв'язуєтесь. Яка проблема? Чи ви хочете дізнатися мій номер телефону, за яким полює СБУ? Тому я йорнічу, що я їм дулі можу показати. Якщо ви на них працюєте, можу і вам дулю показати. А якщо ви розумна людина, то нема чого ображатися. Пишете в приват, отримуєте відповідь. Мені ці розводки, а давай нам по вайберу і все, бо там висвічується телефон. Знаєте... Пошукайте лохів в іншому місці. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, який порядок подання поправок до КПК і де можна прочитати? Ви можете на сторінці Конгресу прочитати закон, який прийнятий, ну, за основу вже прийнятий, проголосований, проголосували за нього. Поправки очікуються від учасників Конгресу насамперед, але якщо хтось теж бачить, має якесь бачення, хоче щось подати, треба писати на пошту Конгресу, яка вказана, пошта Конгресу, електронна скринька, вказана на сторінці Конгресу. Проявіть свої здібності слідчого, да, і знайдіть. Це не так важко, якщо пошукати, то можна знайти. І туди ви повинні направити листа, в котрому ви... Сентенція за сентенцією. Якщо ви пропонуєте, там буквально 2-3 сентенції треба, може доопрацювати. Не треба писати якийсь новий закон, ніхто його читати не буде. Бо його ніхто голосувати не буде, ніхто це не буде робити. Ви, якщо хочете щось трошки змінити, ви пишете сентенцію, яка в проєкті, який є, і поруч пишете свій варіант, щоб можна було візуально це дуже добре побачити, зрозуміти, що ви маєте на увазі. Повторюю, ті, хто не є учасниками Конгресу, ніяких вам гарантій, що ваш варіант взагалі навіть розглядатися буде, немає.
чи Семенченко і Соболєв підтримують Конгрес. Семенченко підтримує Конгрес, він виступав, був запрошений в якості свідка. Соболєв також був запрошений, деякі інші були запрошені в якості свідків. Беззаконня під куполом Верховної Ради, Соболєв не потрапив на Конгрес. Чи підтримує він його зараз чи ні, чи як підтримує? Підтримує, мається на увазі, мабуть, рішення Конгресу. Треба спитати у нього особисто. Вітаю, пане Ростам. Як будемо діяти після того, коли чисто гіпотетично Іван Бубенчик програє в чесних виборах з великим відривом? Якщо пан Бубенчик програє з великим відривом, по-перше, це буде означати, що ми недоопрацювали і ми не зробили максимум того, що ми могли зробити. Це по-перше. По-друге, ми будемо залишатися на нашій стезі, яку ми обрали, і ми будемо, незважаючи, хто буде президентом країни, незважаючи, які будуть результати виборів, ми будемо працювати далі у напрямку повернення деяких органів державної влади назад в легальну юридичну площину. Бо вони загралися, ми повинні цю зброю олігархів забрати, вибити із рук. Зрозуміло, да? Поліція повинна виконувати свої обов'язки поліцейські, прокуратура повинна свої обов'язки, а не ці постійні договорники. Постійно хтось кому дзвонить по телефону, і там вони приватно вирішують питання, і потім для вирішення вже фактично цих питань вони починають поліцейські загони кудись там надсилати, якісь автобуси з тітушками їдуть, у когось щось віджимається, вже прокуратура займає там якусь таку сторону, хтось там грається в якісь ігри з фейковими вбивствами і все таке. І все це навколо якихось рейдерських захоплень, віджиму, пережиму. Це постійно. Вони використовують державні органи, органи державної влади, органи виконавчої влади у вигляді навіть поліції лише для вирішення конкретно своїх приватних фінансових якихось питань. Це повинно закінчитися. З цим ми будемо працювати далі. Якщо ми програємо ці вибори, це погано, але будуть наступні, і ми будемо продовжувати свою діяльність. І я вірю в те, що якщо ми як організація продемонструємо, що ми можемо вчиняти справедливість, буде підйом, буде великий підтримка від населення, і тоді навіть мирні протести, так як це сталося в Арменії, так це як зараз відбувається в Грузії, тоді і мирні протести, вони стануть більш могутніми і більш результативними. А так, від них немає ніяких результатів, бо завжди є загони колишньої баркутні, якої можна направити після того, як буде зроблена робота з провокаторами для того, щоб роздрібнити, щоб обіляти лайном в засобах масової інформації, щоб всім сказати, що це бомжі зібралися, а не ветерани війни, і всі ці відпрацьовані методи. Якщо ми будемо продовжувати цією стезею, то я думаю, що якщо наступним президентом України стане черговий ставленик олігархів, я впевнений в тому, що до кінця свого сроку він там не досидить. І додерибанити, дограбувати країну їм вже не вдасться. Але це залежить від нашої методології, від нашої організаційної дисципліни, від розуміння кожного члена організації, що Україна понад усе, а не власні амбіції. Завів з люмпенами Конгресу і сидить, кричить на них. До побачення. Або прощавайте, так буде правильно. Почому нам сразу не взяти всі КПК і закони США? Ну візьміть. І не мучайтесь, да? Візьміть. Бачите, скільки пропозицій? А що ж на Конгресі я вас щось не бачив? Чи програє Бубенчик, чи не програє, це залежить насамперед від нас. Це залежить насамперед від нас. Я одне можу пообіцяти, що програма політична, з якої народний кандидат в президенти піде на вибори, буде дуже сильно відрізнятися від тої популістичної, напівбільшовицької теми, яку вам постійно викидували всі ці роки, і нічого там не поміняється. Там популістично обіцяють, от ми вам піднімемо пенсії, ми вам те піднімемо, і ми вам те забезпечимо. А на чому це базується? Абсолютно ніяких економічних моделей, абсолютно ніякої стратегії економічної, нічого там нема. Там просто ці колишні комсомольські працівники продовжують цими старими методами. Сама ідея виборів народного кандидату
все буде настільки відрізнятися, що я впевнений в тому, що населення України, народ України зверне на це увагу. Бо голосувати треба бути не просто за кандидата, а за команду і платформу, яку ця команда пропонує, і кожен на своєму місці, що саме пропонує зробити, в які строки, і як це саме буде відбуватися, і як це пересічний український громадянин на собі відчує, в який строк, і коли, і як. Це все буде обов'язково детально розписано, запропоновано, і нам треба спілкуватися з людьми. Я розумію, що всім вже хочеться йти там по селам і по районам і все розказувати. Поки що треба розносити ідею того, що сталася така подія, як Український національний конгрес, що зараз відбувається, почалася вже інформаційна війна проти рішень цього конгресу і цієї події взагалі, і про те, що конгрес обрав єдиного кандидата, навколо котрого рекомендує всім гуртуватися для того, щоб розірвати цю карусель, яку створили олігархи в Україні за останні два десятиріччя, де вони постійно, хто б не прийшов до влади, виграють олігархи, програє народ. Оці ідеї, якщо розносити, і влітку буде вже програма, і там по економіці все буде зрозуміло, і по соціальним питанням, і по військовим питанням, і внутрішньої та міжнародної політики, там все буде дуже добре, грамотно складено. І зараз єдиному кандидату від Конгресу, я вважаю, треба, будемо розпочинати його зустрічі з виборцями, і він повинен програму складати з того, чого люди хочуть. Ми не повинні взяти і написати якийсь диктат, якусь бумагу. Ось у нас така бумага, ось з цим ми підемо, а ви там собі давайте вирішите. Ні, треба почути людей, треба почути, що людям наболіло, хоча ми самі частина цього суспільства, ми розуміємо, що наболіло, але треба почути людей, і цю програму треба скласти колегіально. Колегіально її треба скласти, і тоді вона буде відповідати саме тому, чого хоче народ України. Повинно бути так. Скоро почнуть бубенчика грязю поливати. Вже бубенчика, вже кажуть, кремлівські бубінці зазвоніли. Це людина, яка на Майдані стояла не на життя, а на смерть. Це людина, яка зі зброєю в руках захищала територіальну цілісність України. Вже комусь язика не відсохне і не відвалиться він називати агентом Кремля. Це до якого нонсенсу вже ці моральні уроди дійшли, розумієте? Ну, я думаю, що все стане на свої місця, і коли ера безкарності закінчиться, карати будуть не тільки ті, хто робив шкоду фізично, а також ті, хто робив шкоду морально, тобто в інформаційному полі. Вітаю, Рустаме, чи буде заснована Конгресом офіційна політична партія в Україні? Коли плануєте почати розбудову організації? Розбудова організації у вигляді закордонних частин Української повстанської армії, Кримінально-конституційної комісії, Українського народного трибуналу, таємного екзекюту відбувається вже зараз. Також розпочинаємо розбудову Української національної армії на території України, насамперед з Корпусу благодійності. Чи треба буде робити політичну партію, чи ні, я в цьому не впевнений. Коли кажуть, що згідно законодавства тільки партії можуть висувати претендента, ви повинні зрозуміти, що Конгрес прийшов до висновку, що є єдиний кандидат. Але Конгрес не є політичною партією і ніякого кандидата не висуває офіційно. Якщо ми прийшли до єдиного кандидата і ми навколо нього об'єднуємося, цей кандидат повинен йти у статусі самовисуванця. Згідно законом України, він може бути у статусі самовисуванця, але йому необхідна наша підтримка. Ми повинні зібрати гроші на заставу, ми повинні підняти, розбудити людей, продемонструвати їм програму, продемонструвати їм, що це є засіб найшвидший, найефективніший вирватися з цього, з цієї петлі олігархів, цього зашмаргу, який вони вдягнули на шию народу України і не збираються його знімати ні в якому разі. Тому вони
використовуючи шалені гроші в засобах масової інформації і політтехнологіях, вони вже готують людей, що лише це буде ваш вибір, оце ваше меню. Ви тільки оцю з цих 5 там піц або якийсь там супів можете обрати, а більш ніякої альтернативи для вас немає. І будь-яку піцу ви оберете, виграють олігархи, програє український народ. Тому нам треба розірвати це замкнуте коло. Чи буде заснована Конгресом офіційна партія? Повторюю, це не обов'язково, не впевнений в цьому. Якщо це навіть станеться, якщо буде, прийдемо ми до того, що це абсолютно необхідно зробити для перемоги, для того, щоб у нас був конкретний легальний шлях для перемоги, то така партія, я думаю, може бути заснована під час другого Національного українського конгресу, який, я думаю, буде скликано після Нового року, тобто на початку 2019 року. Де він буде проходити, теж під великим питанням. Дуже хочеться, щоб він пройшов в Україні, але буде по ситуації ризиків, будемо дивитися. Чи розглядається можливість зняти кандидатуру на користь Гриценко, якщо соцопитування покаже, що перемогти Бубенчику не вдасться? Соцопитування всі підготовлені олігархами та засобами масової інформації, так званими інститутами опитування, які їм належать. Вони отримують гроші з їх гаманців, зрозуміло, да? Тому ці соцопитування нічого абсолютно не варті, і ми на них уваги звертати не будемо. І перемогти засоби масової інформації, які є олігархічними, в абсолютній своїй більшості, ми будемо вплоть до того, що будемо посилати групи агітаторів в села, в райони, в різні місця, де вони будуть зустрічатися з населенням і пояснювати, чому ми не можемо з'явитися на телебаченні і чому саме треба віддати свою частинку влади такому ж, як вони, пересічному українцю, людині, яка не спотворена цими всіми інтригами дворцовими, да? Яка в кулуарах влади роками не ходила і не пройшла школу, як договоритися, як піти на компроміс, як мати подвійні стандарти, як збрехати. Людина, яка своїми вчинками, своїм життєвим путем доказала свою принциповість. Нам треба це робити. На користь Гриценко або ще когось ніхто нічого віддавати не збирається. І коли кажуть, ой, вам треба ж буде з кимось об'єднуватися, вам, ви ж не зможете, у вас нема сил, ви там недостатньо розкручені, подумайте, краще буде в коаліції з кимось. Ні, ніякої коаліції не буде. Будуть люди дії, буде організація дії, бо організації дії ніякої немає зараз, окрім тих, хто має владу і має в своєму розпорядженні виконавчі органи. Наприклад, партія «Народний фронт» має в своєму розпорядженні Нацгвардію і поліцію. Тому вони можуть продемонструвати дію, і яку дію вони демонструють, ви бачите самі. Зрозуміло. А всі інші, неважно, який вони популярний, непопулярний, в них немає ніяких важелів дії. Ми будуємо організацію з важелями дії. І тому, якщо хтось хоче жити в сучасній світлій Україні, це вони повинні до нас приходити, я вважаю. Це вони повинні пропонувати свої таланти, здібності для загальної перемоги світла над темрявою. А робити якісь ситуативні якісь домовлення і все, я, наприклад, не бачу в цьому ніякої необхідності. А Бубенчик прагне вже зараз завойовувати авторитет через вивчення мов і контакту з народом. Я не знаю, про що ви маєте на увазі. Всьому свій час. Добрий день. Скажіть, як ви відноситесь до руху нових сил та Саакашвілі? Абсолютно позитивно відношусь до Саакашвілі, як до справжнього реформатора, розумної людини, людини з западним, західним, тобто бекграундом та освітою. Трошки емоційне, але в цьому нічого страшного немає. Рух нових сил. Мені дуже шкода, що туди люди побігли, багато людей, які побігли робити кар'єру. Подумали, що от зараз Саакашвілі переможе, і нам будуть роздавати посади. І, розумієте, треба зрозуміти, що треба все робити по-новому. І треба не страдати зірковою хворобою, а вчитися новим методам, незвичним. Іноді щось треба через жарт зробити, не треба постійно робити серйозне обличчя. Да? І спокійно відноситися до багатьох якби процесів, спокійно, емоції треба трошки на другий план.
люди, які прийшли в РНС, вони ті ж самі українці, як в будь-якої іншої партії або угруповані. І ці люди почали займатися, багато з них, тим, що українці полюбляють займатися більш за все. Да? Розборками, інтригами, хто правильний революціонер, хто неправильний. І цим люди, коли це роблять, вони забувають головне гасло, що Україна понад усе, да? Перемога понад усе. На жаль, я бачу, що ці процеси також сталися в РНС. І я бажаю РНС тим, хто є лідерами цієї організації, закінчити з цією абсолютно непродуктивною діяльністю і гуртуватися навколо людей, які демонструють ідеї або дії. Бо теорію розводити вже 26 років розводяться теорії, а олігархічний кіт лише посміхається і продовжує їсти народну сметану. Руслан Довгий, почему вы не хотите принять экономическую стратегию партии 5-10? Пане Руслан, те, що я казав на початку етеру, ви спочатку вивчіть матеріал, а потім щось кажіть. Чого ви вкид це робите? Хто сказав, що їх економічна стратегія не співзвучна з тими засадами, які будуть пропонуватися фактично від нового кандидата? Хто вам це сказав? Ну, буде це не 5-10, а буде 6-12, так що? Розумієте? А чого Балашов не поїхав на конгрес? То це ви Балашова спитаєте. Ні о чому. Ну, до побачення. Чого ви слухаєте? Йдіть. А ви що, гроші заплатили і очікували, що тут вам кукольний театр якийсь буде за ваші гроші? Ні. Ви ж на халяву прийшли, то на халяву йдіть далі. Якщо буде варіант введення воєнного стану, не буде, досить вже мусолити. Мені вже так це, чесно кажучи, настовгидло. Що ви одне і теж кажете? Який воєнний стан? Щоб ввести воєнний стан, треба оголосити війну Росії. Ніхто Росії війну оголошувати не буде, в них статки в Росії. Ну про що ви кажете? Це те ж саме, що вже 4 роки мені розказують про якісь дострокові вибори. Ну ви, вам не надоїло маячнею займатися? Якісь дострокові вибори? Ви хочете сказати, що ці депутати підуть і здадуть просто так свої мандати, і підуть на чесні нові вибори? Та ніколи цього не буде. Вопрос не о Балашові, а економічна стратегія. Пане Руслан, економічну стратегію європейською не буде. Бо європейська стратегія є теж не самою ефективною, особливо з точки зору свободолюбивості та підприємницької якби хисту, яка саме українська є. Вона відрізняється, вони не є європейцями в цьому якби сенсі. Українці не віддадуть всі свої свободи, щоб ходити німецькими маршами прусськими. Українець хоче індивідуальності, українець хоче незалежності, українець за своєю культурою дуже-дуже схожий на англосакса. Дуже схожий те, що відбувалося в Британії колись, і те, що відбувалося в Америці. Тому ми будемо орієнтуватися на більш те, що більш, я вважаю, підходить українській ментальності. І до того ж вона продемонструвала свою надзвичайну ефективність. Ми будемо орієнтуватися саме на американську систему оподаткування, а не європейську. Але вона буде краще, ніж в Америці. Перші 10 років однозначно. Нам треба робити буст українській економіці. Це буде зроблено за допомогою так званої системи 6-12, де 12 є державний унітарний податок. І від 4 до 8% для початку буде прийнято 6, а потім місцева влада, тергромад і іншого через своїх представників визначить або спустити до 4, або зробити 5,5, або підняти до 8. І 8 це буде максимальний. Тобто і люди повинні не з оберту платити, або скільки грошей пройшло через рахунок, а з того, що вони конкретно заробили. А те, що вони заробили, вираховується з врахуванням того, що вони витратили, щоб це заробити. В Європі це не робиться. Те, що у вас пропонується, це не робиться. І получається так, що начебто на такі вже високі податки, коли їх всі одразу зібрати, то людина, яка чесно працює в Україні, підприємець, повинна віддати більше, ніж половину. До 55% того, що людина заробила, повинна віддати. Ми зробимо так, щоб людина ні при яких обставинах не віддавала більше, ніж 12 плюс 8. 8 – це максимальний місцевий податок.
тобто 20%, де 8% йде місцевий бюджет. Ніколи воно не потрапляє в якийсь центральний київський бюджет, а звідти місцева влада повинна клянчити ці гроші, щоб дали на лікарні або на шляхи, або ще щось. Гроші йдуть напряму туди. Дуже проста система, буде дуже потужний буст, буде справжній вибух економіки насамперед малого та середнього бізнесу. Обов'язково при таких умовах. Через 10 років можна бути, передивитися, трошки щось змінити, але через 10 років. Це повинно на перших 10 років гарантовані саме такі податки. Чи буде канал і яка інформація буде на ньому? Зараз ми, дайте пару місяців треба нам, щоб все це якби організувати, і нам треба, щоб люди долучалися до організації. Організація фінансується з членських внесків. Членські внески є у розмірі приблизно 5% того, що ви заробляєте. Залежить від країни. В деяких країнах вигідніше віддати до податків цю суму, деяких після податків. Ви для себе вирішуєте. У кого багато дітей, теж менше, ніж 5%. Фактично кожен із членів організації сам визнає, скільки будуть його членські внески щомісячні, за кошт котрих організація повинна функціонувати. Також частина йде на благодійництво і частина йде у фонд взаємодопомоги. Коли в нас це зараз більш ми порядку всім наведемо, тому що конгрес тільки відбувся, всі кошти фактично пішли на проведення конгресу, тоді ми можемо з'ясувати, як, якими засобами технічними, матеріальними ми можемо створити. Це буде не телевізійний, я думаю, а інтернетний канал насамперед, тому що телевізійних частот олігархи нам не дадуть, це зрозуміло. І тоді будемо звідти йти. Також потрібні люди, які будуть цим займатися. І повторюю, ніхто нам там чупа-чупців олігархічних немає. Не треба розраховувати, що я піду от вступлю там в закордонні частини, чи піду в Українську національну армію, чи ще кудись, і мені будуть платити за це зарплату, і все цього немає, поки що не буде, немає у нас ніяких позицій. У нас люди всі повинні бути самодостатніми. Не хочу ображати бомжів, але якщо ви бомжуєте, то це вже про щось каже. Нам потрібні люди самодостатні, люди, які можуть віддати 5% у фонд організації і бути членом цієї організації. І до тих 5% ми ще додаємо свій власний час, свої власні таланти, енергію для того, щоб рухати це вперед. Ми не досягли ще такого якогось загальнонаціонального масштабу, де людей вже можна буде приймати на постійну роботу, якась буде, я не знаю, зарплата там з партійної каси, які будуть цим займатися 100% часу. Ну про що казати? Я роблю якби левову частину організаційних питань, і при цьому я працюю, в мене є якби основне місце роботи. Ще, до речі, це ще один доказ, що це ніякий не олігархи, і не Кремль, і не Порошенко, і не Фірташ, і ніхто. Це ми, люди, які повірили в свої сили, зібралися і робимо різницю. Кого ви бачите наступним прем'єр-міністром? Може, Саакашвілі? Так, Саакашвілі було б непогано, якби команда зайшла, наприклад, з Іваном Бубенчиком, майбутніх міністрів, і очолив би цей кабінет, якби Саакашвілі, то я думаю, що реформи в Україні відбулися би фактично за 9 місяців. Україна вже стояла повністю на колії нового життя. А далі вже навіть нічого реформувати не треба було б. Прийняли б вже всі закони, всі поправки, всі спрощення, всі податки правильні. І тоді лише час працював би на Україну. Чим довше Україна жила б за цими правилами, тим багатіше б вона становилася. Це елементарно. Ці зміни робляться дуже швидко, але для цього потрібна команда людей, які саме хочуть амбіційні, достатньо, щоб це робити, а не вписатися в те, що існує, урвати свій шматок, класно влаштуватися, ой, а там квартирка, а там маєток, а там земельки прихопити на берегу Дніпра, розумієте? Якщо такі люди прийдуть, нічого не станеться, і Саакашвілі не допоможе. Тому треба команда, повна команда. І цю команду треба формувати зараз, ще до виборів. І пропонувати її людям. Так. Невеликими друкованими виданнями треба буде зайнятися для розсилки по електронній пошті, щоб кожен міг роздрукувати на приватному принтері, розповсюдити в громадських місцях. Згодний. Інформаційна зараз департамент у нас створено.
зараз ми в процесі налагодження роботи. Повторюю, коли ми оголосили про конгрес, багато людей самі сіли за Photoshop, самі все склали, прислали нам проєкти. Вони були затверджені і розповсюджені. Люди, українці, це чарівники самоорганізації, розумієте? Це можна, не треба нікого чекати. Самі подивилися резолюції конгресу, я можу так оформити, так класно читати, там, крупними літерами, щоб навіть люди похилого віку могли прочитати це. Ось, все, надсилаю, дивіться, ось в мене такий проєкт, ось я пропоную. Завжди скажемо, будь ласка, розповсюджуйте, самі офіційно почнемо розповсюджувати. Не треба чекати вказівок, не треба чекати, поки хтось там сяде і за ці олігархічні чупа-чупси це для вас зробить. Вас для цього привчили. Вас привчили, що ви без олігархів дорогу перейти не можете. Розумієте? Вас привчили, що ви без олігархів не можете перейти через дорогу. Позбавляємось. Які дії приведені військового статусу і фактично узурпації влади в Україні? Я вже все це пояснив. Гриценко не вважав за потрібне приїхати на конгрес, то він не може розраховувати на підтримку конгресу. Ну, дивіться, я нічого проти пана Гриценка не маю. Але пан Гриценко – це людина, яка, ну, не те, що сіє система, але в мене дуже великі сумніви, що ця людина дуже добре розуміється на тому, що українцям саме треба. А заклики, що ми наведемо порядок, що буде законність, ну це заклики лише. Порядок наведуть самі українці. Дайте українцям право зі зброєю в руках захистити своє майно, своє життя щосекунди. Не коли там може приїде поліція по п'ятому виклику, а щосекунди. І ви побачите, який буде порядок. В мене такий підхід. У пана Гриценка, я думаю, трошки інший підхід. Я бачив, як мій підхід працює там, де не дозволено людям зі зброєю в руках себе захищати, і там, де їм дозволено. Я цю різницю бачив. У мене є цей життєвий досвід. У пана Гриценка цього досвіду немає. Тому, незважаючи на всю мою повагу пану Гриценку, як він там хоче, щоб було дуже гарно в Україні, але є велика різниця між тими, хто знає, що вони роблять, і тими, хто лише це теоретично бачить. Якщо ми маємо одного кандидата, було б розумним час від часу до виборів організовувати зустрічі з багатьма різними національними, дійсно патріотичними силами, партіями об'єднання. Треба зустрічатися з громадянами. Якщо від якоїсь партії хтось хоче прийти і послухати, з цим нема проблем. Но саме договорюватися з партіями українськими дуже важко, бо вони усі сидять на якісь, шифрують. Вони всі шифрують, вони всі на шифрі. Вони дуже бояться асоціювати себе з якою організацією, яку можуть там, я не знаю, якоюсь терористичною проголосити, чи ще щось. Розумієте? Вони всі бояться. Треба йти до пересічного громадянина і з ним спілкуватися. А партії? Партії були запрошені на конгрес. Скільки з них з'явилося на конгресі? Розумієте? Не наступайте на одні і ті ж граблі. Робіть швидко висновки, коректуйте свій курс і продовжуйте рухатися по цьому курсу. Ми не повинні зупинятися, цей корабель зупиняти, хитатися на хвилях і думати, ну куди ми тепер підемо, да? От ми раз вже пішли до тих партій, вони нас проігнорували, ну давайте ще раз підемо. Ні, ми цього робити не будемо. Корабель іде своїм курсом. Яка думка про партію «Сила людей»? Таку ж, як про всі інші партії України. Дисфункційні. Жодна партія не змінила життя України до цього моменту. Так що для мене це лише... В них є потенціал, скажімо так. І все. Ну, потенціал є в кожному. Чудово, створюємо партію 6-12, поважаю людей з почуттям гумору. Ну, мова про фейковий воєнний стан. Я не знаю, як може бути. Він або є, або його нема. Ви починаєте щось, оці викрутаси українське, да? А то воно біле, ну воно таке чорняве якесь. Подивіться на це біле. Ви що, не бачите, що воно чорняве? Воно майже чорне, ну насправді воно біле. Досить плутати мене і самих себе. Він або є, або його немає військового стану. Ніхто його не веде.
Рустам, ви просто наївний чи несвідомий, тому що своїми виступами просто л'єте воду на млин пороха і відбираєте голоси від демократичних сил. А перемоги кандидатом від Конгресу не буде, навіть не набере 2% голосів виборців. Пане Федор, нам треба зробити так, і ви, пане Федор, що ви зараз робите? Ви є наївним і абсолютно несвідомою людиною, яка вже повелася на меню з піцерії олігархів. Вам вже запропонували або цю піцу, або цю, або цю. І кого ви називаєте там демократичними силами? Кого? Юлю? Гриценка? Кого ви називаєте демократичними силами? Людей, які, вибачаюсь, прожили все своє життя в корупційному середовищі, ви називаєте демократичними силами? Яким чином ви нальєте на їх млин воду, на пороха того ж? Ви пропонуєте знову обирати з цієї меню піци. А ми пропонуємо розірвати це замкнуте коло і зробити щось таке, до чого ніхто ніколи ще не робив і не був готовий. То хто льє на який млин воду? Ви пропонуєте робити те ж саме, що вже робилося 26 років. Те, що робилося 26 років, до чого призвело? До 2 революцій? До втрати території? До зубожіння фінансового? До курсу долара, який ви сьогодні маєте? Ви пропонуєте зберегти статус-кво? Ви пропонуєте те ж саме? Та Юлю показували в 95-му кварталі 2006-му ще році. Чого ви голосуєте за персонажів комедії 95-го кварталу? Вам пропонується залишити цих персонажів, споки хай йдуть на політичну пенсію. Я лью воду. Я вам пропоную, як вийти з цієї ситуації. А воду л'єте ви. Ви пропонуєте залишити все, як є. Обирати лише з тих, бо хто може пройти. Ну так і Вітя міг пройти, і Порох міг пройти. Вони всі були проходні. І що? Ні, вам треба позбавитися своїх штампів і цих забобонів і звернути увагу на людину, яка може зараз має 2%. І зробити так, щоб цієї людини було 55. Давайте зробимо це разом. Деякі наївні не вірили, що Конгрес відбудеться. Ну, так, слухайте, казали, що Ташбаєв забере всі гроші і ніхто нікуди не поїде. Ну, поки що, да, щось печалька не вийшло в них. Казали, що і Трамп не переможе. Та, розумників стільки, ви собі не уявляєте. Чи, може, ви уявляєте? Пане Рустаме, зараз у Києві кому? Де? Як? Я можу членські внески сплачувати. Ви можете сплачувати. На сторінці Конгресу є всі реквізити. На сторінці закордонних частин УПА є всі реквізити. Членські внески сплачуються там. В Києві нікому ви не йдете і нічого ні в руки не даєте, бо ви так прийдете і дасте в руки якогось ФСБшного або СБУшного агента, який потім зламає ваші руки і потягне вас в буцигарню по якомусь придуманому справі. Правильно кажуть, зайдіть на сторінку Конгресу, там все є. Все є, все. Треба дивитися, роздивлятися, читати, сприймати адекватну інформацію. Пане Рустаме, хотілося почути від вас про Савіка Шустера, про його бачення розвитку України. Дякую. Пояснюю про Савіка Шустера. До Савіка Шустера прийшов я, привів мене народний один депутат, всіх, які не продалися, з моєю історією того, що зі мною сталося на Майдані. У Савіка Шустера мене вислухали головні редактори з закритими очами, сказали, це ти так розказав, начебто ми якийсь детективний фільм подивилися. Навіть не віриться, що в Україні таке можливе, але ну, всі факти, я навіть папери приніс з Держдепартаменту і все. Мене включили ВТР п'ятничний, який саме є, якби, ну, що більше за все людей дивиться. Потім мене навіть оголосили, я навіть був вже ну, в оголошеннях, що я буду в студії, що я буду в гостях. Потім перенесли на середу, потім сказали у четвер, і потім все заглохло. І після цього до Савіка Шустера в мене якби повага, як до незалежного журналіста, кудись вона щезла. Я побачив людину, яка боїться, може боятися, може підлаштовуватися під когось. А потім крапку на моїй повазі до цієї людини, як незалежного журналіста, поставив перформанс головного військового прокурора Матіуса, який використовував студію Савіка Шустера для того, щоб запроторити в'язницю людей до того ще, як відбувся суд, щоб одразу
налаштувати українське населення і глядачів проти цих людей за своїми власними сексуальними фантазіями. І Савік Шустер був частиною цього. Є випадки, коли журналісти, так звані українські, йдуть на якісь договорняки, на якісь співпрацю з виконавчими органами української влади в обмін на те, що їх ніхто не буде чіпати або закривати їх канали. Савік Шустер так ніколи і не вивчив, що таке більшовизм. І, незважаючи на його кооперацію з військовою прокуратурою, Генеральною прокуратурою України, його все ж таки, коли його використали, його як якийсь презерватив використаний, викинули з України. Тому до Савіка Шустера і його бачення в мене абсолютно немає ані поваги, ані бажання навіть його вивчати. Нічого я там від цієї людини не очікую. Це є людина така ж сама, цієї ж самої системи. І йому ще більше провину те, що скільки він років на Заході прожив, а так нічому не навчився, чому Захід вчить. Нічому він не навчився. Савік Шустер – це той же самий совок репаний. І взагалі, український журналіст, який не розмовляє українською мовою, для мене це не український журналіст. На передовій теж потрібна допомога. Ми наразі потребуємо засобів зв'язку та транспорт. Андрій Позняков, для цього є Міністерство оборони. А не знову ви з людей доїти збираєтесь. Потрібна допомога, не вистачає засобів зв'язку та транспорт. Зробіть флешмоб, зробіть якусь акцію і вкажіть, щоб народ України побачив, що Міністерство оборони не забезпечило вас достатнім засобом зв'язку та достатнім адекватним транспортом. Ось на що треба витрачати свої зусилля, а не ходити, жебракувати, клянчити від людей, які вже тричі пограбували, ви ще їх, прикриваючись якби такими благородними такими цілями, грабуєте в четверте. Це повинно закінчитися. Ці люди, у когось звичка дзвонити під час прямого теру, ці люди вже заплатили податки. Всіх податків у вас повинно бути достатньо засобів зв'язку та транспорту, ще враховуючи те, що зараз недобір великий особливого складу. Все повинно бути ви забезпечені. А ці діла волонтерські треба закінчувати. Досить людей збирати, а потім не зрозуміло, куди воно йде. А потім дивишся, машинку передав, а на ній командир частини взагалі на гражданки катається. Досить, пане Андрій Позняков, закінчуйте з цим. Коли і куди бажаючі можуть допомагати назбирати 2,5 мільйона гривень. Ми зараз все перевіряємо законодавство, щоб все зробити правильно. І буде відкрито рахунок, фонд спеціальний для застави на вибори народному кандидату. І тоді туди ми будемо кидати. Я сам хочу щось кинути, але поки що не можу, бо нема куди. Трошки треба почекати. Правильно пише Наталія. Андрій Позняков, роби стисли описи про передову. Шалені гроші виділено із бюджету на передову. Правильно. Досить. 5 років ви продовжуєте з людей циганщина якась. Позолочу ручку. Що це таке? Що це за циганщина? 5% ВВП йде на Збройні Сили, на Міністерство оборони. Досить. Ви повинні на Міністерство оборони давити і контролювати їх, бо вони продовжують маєтки розбудовувати в Іспанії. За ці гроші, які повинні на передовій бути. Рустам, ви збираєтесь посилити команду патріотів своїм поверненням? Своїм поверненням я команду патріотів не посилю, а обезглавлю. Мене в кущах десь завалять, скажуть, ми не знаємо, хто це були. Це якісь хулігани. З пані Ноздрівською щось сталося, да? З Лісником щось сталося, з Сашком Білим щось сталося, з іншими щось стається. І що, поставите 5 свічечок і напишете, герої не вмирають? Ні-ні-ні. Я думаю, що живий, я більше користі принесу, ніж я приїду і, як ви вважаєте, посилю команду патріотів. Команду патріотів посилимо, коли ми вже почнемо контролювати аеропорти та пункти, де ці щури почнуть втікати. Тоді можна вже і з'явитися особисто. Ми в добровольчому корпусі. Ну і що я повинен зробити з цього? Функція розповсюдити так і не з'явилася. Ну, я не знаю. Збирайте дебіли кошти далі на Ню Васюки 2 без лоха і жизнь плоха. Не знаю, що це пані Оксана. Потім розберемося, що це за
особа. Українці, добровольчі батальйони на передовій потребують нашої допомоги. Пояснюю, знову я з цим не згодний. 4 роки йде війна, всі повинні бути забезпечені. Якщо вони не забезпечені, значить щось в державі не працює. Треба змусити їх працювати або, я не знаю, повитягувати з того Міністерства оборони, вивалити в пір'ях, розіти догола, вивалити в смолі та в пір'ях і на шесту пронести по Хрещатику. Так робили в Сполучених Штатах Америки. А чого ви продовжуєте, заплативши податки, ще щось збирати? Ну, то це якийсь, я не знаю, як напьорський у вас. Пане Ростаме, якщо проаналізувавши всю інформацію, пан Гриценко забажає приєднатися до Українського національного конгресу у вибори, це ж можливо, яка ваша думка? Будь ласка, двері відкриті для усіх. Та залишся свого Гриценка, ми його на Майдані чекали, він утік. І що? Ну, то таке діло. Рустам, ви гроші з Конгресу на фурі возите? Так, да, повний там цей причеп. Всі, хто переступив поріг хоча б лівою п'яткою Верховної Ради, не вибирати. Ну, щось в цьому є. Партії «Сила людей», немає олігархів, є членські внески, будують команду, є статут з правилами діяльності. Все те саме, що ви створюєте. Можна подумати про співпрацю і об'єднання заради перемоги народу проти олігархів. Пане Тарас, повторюю, я не проти будь-яких статутів, які відповідають тому, що давним-давно вже треба застосувати в Україні. Я не проти того. Я проти того, щоб гратися за правилами олігархів. Всі партії ці не дієві і нічого не можуть зробити, бо все відбувається за правилами олігархів. Потім поїде Фірташ або Ахметов в якийсь Відень, або в якусь Прагу, або в якийсь Берлін і знову почне домовлятися. Я не домовлюсь, зі мною неможливо домовитися. Чи неможливо домовитися з Гриценка, не знаю. Я знаю, що всі ці люди, вони дуже-дуже згодні на компроміси. Треба, щоб було безкомпромісно. Треба чітко йти своїм курсом, а не йти на компроміси. Тому я не проти об'єднання, але за методологію, я саме за ту. Українцям сьогодні вже потрібно справедливості. Українцям не треба чекати, коли прийде якийсь президент, коли прийде якийсь новий кабінет міністрів, коли хтось там щось прийде. Українцям справедливість повинна зараз. Поліція повинна почати виконувати свою роботу вже зараз. Тому я за той метод, який я запропонував, за метод прямого народовладдя. Коли Конгрес приймає рішення, коли Конгрес приймає поправки, формує альтернативні органи, якщо державні органи не працюють, бо вони приватизовані олігархами. І я вірю в те, що демократія в Україні закінчується тоді, коли космонавти починають вимахувати цими кийками. І всі ці партії, щоб їх не чіпали, їм вони були змушені піти на якусь угоду з олігархами. Я в це вірю, я це бачу, я бачу ознаки цього. Тому співпрацю цю я не вірю. Я не вірю в співпрацю, що ми, учасники Конгресу, учасники всього цього руху, повинні йти до якоїсь партії або якоїсь організації, навіть націоналістичної, і казати, ось ми зібрали, візьміть нас своє, там, приєднайте нас до себе. Ні. Єднатися треба з тими, хто покаже результат. Приєднуватися треба до тих, хто йде попереду. Нам треба продемонструвати, що ми йдемо попереду, і тоді, будь ласка, приходьте до нас, єднайтеся, але вже за нашою методологією, за нашими правилами ігри. А наші правила ігри, в чому їх різниця? Вони відрізняються діаметрально протилежні олігархічним, і ми ні в кого нічого не благаємо. Ми не будемо грати по їх правилам, ми не будемо на них впливати, давити чи ще щось. Ми оголошуємо правила, які повинні бути, і ми живемо за цими правилами. А хто не зможе за цими правилами жити, ну, то вже не наша проблема. А ходити і благати, жебракувати, просити або очікувати якусь політичну волю, якісь там бажання,
щоб люди жили гідно, ми цим маячнею займатися не будемо. Всі ці партії, яких дуже багато вже їм років, в них вже є резюме, давайте подивимося, чого вони досягли. У мене одне питання. Де повішений або розстріляний хоч один серійний вбивця людей на Майдані? Де він? Його нема? То вибачте. То вибачте. Я в дієвість цих всіх партій, організацій тоді не вірю. Просто не вірю. Парасюка мріє стати міністром МВС. А яка у Рустама в цьому напрямку мріє, якщо вона є? У мене мрія, щоб зробити нормальну інфраструктуру, шляхи в Україні, транспортну систему, яка буде потужною частиною економіки, і я знаю, як це зробити. І в мене мрія зробити сучасні правоохоронні органи в Україні. Це стосується МВС і це стосується СБУ, які можна реформувати і перетворити в справжні дієві організації, організації, які буде поважати український народ, українська нація, організації, які будуть чітко знати, де закінчуються їх повноваження, а де вони починаються, де їхня сфера діяльності, де не їхня. Люди, які будуть нормально за свою роботу і відданість, і чесність оплачені, щоб вони ніколи не думали про гроші і не напружилися з цього приводу. Я знаю, як це зробити, і ми це будемо робити. А Володя Парасюк, я не знаю, насчет відносно там міністра, я думаю, що Володі трошки не вистачає досвіду, як повинні працювати правоохоронні органи. А от першого заступника, міністра, який саме буде їздити і звільняти, і викривати всіх тих, хто не заслуговує честі бути українським поліцейським в будь-якому званні, я думаю, Володя Парасюк на цю посаду абсолютно анатомічно з усіми своїми ногами та руками повністю відповідає. Кожен повинен працювати там, де від нього найбільша користь. Чи піде Гройсман у відставку, чи то піар-хід. Нічого про це не знаю, і навіть мене не цікавить, що ці бариги, ці брехуни, ці кіосочники з Вінниці, що вони там знову придумали. Вони настільки передбачені і настільки нецікаві, що я взагалі не знаю, на що ви навіть увагу звертаєте. Їх час закінчується. Їх очікує розслідування, їх очікує арешти, їх очікує, я думаю, мінімум каторжні роботи. Тому що вони там роблять зараз, які вони роблять заяви, які вони пихаті пики роблять, які вони роблять там ці, скликають їх з регіонів і там начебто звільняють когось там, ці сцени. Це все, як і при Яценюку арештовували того, з цього, як його, Міністерство надзвичайних цих ситуацій, і кого там ставили, Шкіряка замість нього ставили. Це все театр цих комсомольських колишніх працівників, їх всіх очікують, я думаю, каторжні роботи та повернення того, що вони в результаті нечесних якихось дій вкрали у народу України. Тому що вони там роблять, мене взагалі не цікавить. Ми повинні зосередитися на тому, як прийти до влади і чинити справедливість, закінчити безкарність. Ми повинні зробити так, щоб після нас, коли ми зробимо свою роботу і підемо, ще багато десятиріч українці пам'ятали, що може бути з тими, хто буде зазіхати на те, що належить народу України. А насамперед народу України належить свобода, заможність, багатство країни. Хто буде на це зазіхати, з ними буде так, як було з Порошенко та Гройсманом. І всі повинні аж тремтіти голос повинен. От тоді буде правильно. А що вони там зараз, які ходи роблять? Мені смішно просто на це дивитися. Пропоную на це не витрачати час. Джон Маккейн, директор Міжнародного інституту демократії, періодично замовляє соціологічне опитування в Україні в агентстві Рейтинг Груп, в тому числі рейтинг політичних кандидатів. Чи варто довіряти цим дослідженням? Нічому не варто довіряти на території України, на території Росії, на території Білорусі. Зрозуміло? Все, крапка. Те, що вони замовляють, вони лише порівнюють це з якимись ще іншими дослідженнями, і це є лише частинкою пазл, який вони складають. Так працюють всі розвідки сучасні. Це є лише маленькою, можна сказати, викинутою з контексту шматочком інформації, який, коли їх вже багато дослідити, тоді вже можна щось схоже на правду собі відтворити, і все одно це може бути помилковим
що історія сучасна багато разів доказувала. Це лише дослідження, це не є факти або реальні номера. Усе, дурниці, мене не звільняють вже майже 2 роки, переслужую поверх контракту. Ну це порушення законодавства українського. А вони тримають, тому що вони нових не можуть піймати ніяк. Вони роблять облави гестаповські по базарам, щоб піймати нових рекрутів. Люди всі тікають з країни. Ось до чого довели і моральний стан, і матеріальний українського населення. Совок залишилось скрізь. Будемо позбавлятися. Для цього треба, щоб сучасні люди прийшли до влади, повторюю. Поки люди не прийдуть до влади і не використають недоліки цієї системи, проти системи нічого не буде. Так, Андрій Позняков, я дуже прошу тебе, ти якби доросла розумна людина, та ще й ти, ну, не дівчинка, а хлопець, давай з лозунгами трошки прикрути цей гучномовець. Тебе постійно якісь гучні лозунги. Ти коли багато лозунгів кажеш, ці гасла всі патріотичні, ти не розумієш, що ти цим розмиваєш значення цих слів, якщо вони від тебе йдуть. Коли людина постійно це багато цукру, то це не є добре. Давай більше по справи. Мохонь міну. Ну, зараз десь з'явиться. Коли почнуть карати винних, а то поки обіцянки, як у Свободи СПС. Пан Сергій Вітнесенко, мені дуже хочеться вас забанити, бо ви постійно, я повторюю вже на протязі 2 місяців, постійно якісь провокативні від вас запитання йдуть. То ви садовника, ну, збираєтесь в Російській Федерації карати. Там, ну, ви постійно розказуєте, що кому треба, як робити. Я від вас план покарання садовника, конкретну операцію, яку ви розробите, очікую на протязі 5 днів. Я хотів вам це написати, але користуючись цим етером, нехай всі почують. 5 днів я очікую від вас план покарання садовника, розроблений детально. Якщо його не буде, я вас забаню і більш ніколи ви не будете мене турбувати своїми провокативними питаннями і вказівками, кому, як, кого карати, і кого ж вже нарешті покарають першого, і що ж там як буде, і все таке інше. Бо, ну, ваша позиція, вона вже починає дратувати. Тут вам не кінотеатр, і з попкорном тут нема чого робити. Ви пропонуєте покарати садовника, я знаю, це злочинець, якого підозрюють в вбивці 35 майдановців. Я від вас очікую план покарання цієї людини, яка переховується зараз на території Російської Федерації. Якщо плану не буде, через 5 днів я вас баню, обіцяю. Конгрес затвердив статус організації, чи якусь узагалі назву має усе це дійство цього спротиву. Конгрес затвердив мої повноваження по створенню статусу організації. Чекайте, все отримаєте. А конгресмени також в небезпеці? Я про кущі. Може в небезпеці? Вже все було обговорено. Теоретикові практики, так, кущі. Рустама, на сторінці закордонних частин УПА є картка Приватбанку. Чи це безпечно, на вашу думку, переводити гроші на підтримку через державний банк, який повністю контролюється та моніториться хлопчиками з обслуги так званого президента? Так, це Приватбанк, він моніториться СБУ. Ви можете пересилати гроші, вказуючи при цьому, що на благодійницьку діяльність Української національної армії або закордонних частин УПА. Ніхто вам за благодійницьку діяльність нічого, ніяких претензій мати не може. Дмитро Андрусяк знову коментує. Народ морально зламаний, ніхто не вірить в свої сили. Я неодноразово чув, як бунтівників виводили з строю перед усіма СБУ і всі покірно проводили взглядом тих, кого більше ніхто не побачить. Про що ви кажете? Ви кажете про те, що СБУ когось з Збройних сил виводило і ці люди зникали? Будь ласка, напишіть детально про це в приват на сторінку під назвою «Розвідка ЗЧ УПА». «Розвідка ЗЧ УПА». І будемо тоді, давайте
розглядати, що це за випадки були. Бо це ви щось дуже серйозно розказуєте. Рустамо, ви в курсі, що деякі жіночки вже просто закохані в вас і залежні від ваших етерів? Ви просто не маєте права їх підвести чи зрадити в лапках. Ні, ну, слухайте, при чому тут особистість? Я вчу постійно, не звертайте уваги на особистість, звертайте уваги на ідеї, на те, що людина пропонує. А що то жіночого вопросу, питання, то в мене є моя дорогенька, вона українка, і вона знає, як з іншими українками впоратися, я думаю. Тому я це питання залишаю їй і, будь ласка, себе відсторонюю. Так, розборки між собою. Рустам, що ви думаєте, як закінчити війну? Для того, щоб закінчити війну, по-перше, треба усунути від влади людей, які мають незрозумілі, кулуарні, тіньові відносини з керівництвом Російської Федерації. Керівництво Російської Федерації – це є типове пострадянське керівництво, яке мріє відновити Радянський Союз. Тому вони завжди йдуть на якісь контакти, які за традицією більшовиків, за традицією ховаються від власного народу, тобто російського, і народу той колишньої республіки, наприклад, України. І вони там про щось домовляються, і там дуже люблять зробити їх залежними. Керівники будь-якої колишньої республіки дуже люблять зробити залежними від своєї волі. Це робиться дуже просто. Їм роблять умови для створення свого бізнесу, відкриття своїх там бізнесів, або в заручники можна взяти там Севастопольський цей судобудівний завод, який належить Порошенку. І тоді в них получається, вони так на людях начебто такі всі, ой, ті агресори, а ті те, а поза людьми вони зовсім іншою мовою одне з одним розмовляють. Для початку треба прибрати з влади української колаборантів російської агресії і планів відновлення Радянського Союзу і повернення українського потенціалу під контроль Росії. Бо це одразу зробить Росію на 33% більш могутньою економічно, ніж вона зараз є. Тому також величезний потенціал людських ресурсів талановитих людей України. Спочатку треба пробрати цих людей. Далі, другим питанням є, тобто конфлікт буде продовжуватися, буде в тому вигляді, якому він є, замороженим. Але в цей момент треба робити дві речі паралельно. Перше, це повна перезагрузка економіки. Треба зробити це нове оподаткування і спрощення всіх процедур. Треба не мішати, не заважати українцям ставати заможними людьми. Тоді ці заможні люди будуть мати гроші для того, щоб утримувати дуже дорогу іграшку, якою є сучасні збройні сили. Як мінімум по американському стандарту. Як мінімум. З сучасними технологіями на новітньою зброєю. Тоді це буде така армія вже серйозними зубками. І вже кількість, якої може не вистачає, хоча кількість там потенціал величезний, але цю кількість можна скомпенсувати якістю, коли протиставляти це агресору зі Сходу Росії. Піднімаємо рівень життя українців. Одна з головних факторів повернення окупованих територій і Криму є, щоб підняти рівень українців, вивести його на сучасний рівень і зробити його вище за рівень життя пересічного російського громадянина. Росії заважає дуже багато речей, які вони не здатні побороти. В них навіть немає по сьогодні місцевого бюджету в тому сенсі, який пропоную я. В них немає оподаткування, де гроші в Росії йдуть напряму в місцевий бюджет. У них усе по більшовицькій цій звичці. Вони бояться втратити цю централізацію. В них все йде в Москву. А потім ці регіони клянчать ці гроші. Те ж саме відбувається зараз в Україні. Коли в Україні частина податків буде прямо йти в місцевий бюджет, це одразу підніме ефективність економіки місцевих бюджетів. Зрозуміло, да? І дуже-дуже багато кроків, які треба зробити. І українці, якщо їм не заважати, вони дуже швидко стануть заможними людьми. Це люди, які люблять жити заможньо, вони працездатні, вони, коли приватний інтерес, ви бачите, в що перетворив країну приватний інтерес, якщо він направлений не по тій колії.
Він був направлений на корупційну складову, і бажання людей збагатитися, бажання людей жити гідно привело до такої надзвичайної корумпованості країни. Якщо це поправити, перевести ці стрілки і поставити цей потяг на правильні рельси, це підніме людей дуже сильно, і у людей підніметься рівень життя. Коли рівень життя українців стане в 2-3 рази вище, ніж рівень життя пересічного росіянина, тоді Крим почне кусати локті. А сепаратизм, як явище, зникне. Там люди просто захочуть жити в Україні, ходити під українським прапором і жити за рівнем українським. Там люди, вони занадто багато думають холодильником. Там не треба навіть ніякої дуже сильної інформаційної політики. Буде достатньо, хто з них там їздить, хто має родичів, побачити, що Україна зажила нарешті. Розумієте? Це буде дуже важлива складова, сучасні збройні сили. Ну, а далі, я дуже вірю, такі варіанти, як хорватські. За одну ніч країна просинається і дізнається, що контроль над кордоном відновлено, там всі порозбіглися, і все нормально. Я вірю саме в такий сценарій. Цей сценарій, повторюю, можна зробити, коли розумні, сучасні люди прийдуть до влади. Поки ця комсомольське кіосочне збіговисько колишньої партійної номенклатури, нащадки будуть займатися державними питаннями, ця війна буде безкінечною. Безкінечною. Спам'ятайте, хто казав, що за рік, за два. Я вже мовчу про цього головного шоколадника країни, який сказав, що за два тижні все буде зроблено. Рустам, від ваших слів на душі теплі, я за інфраструктуру. А як піднімати економіку в маленьких містечках, районі, центрі, я маю на увазі, молодь тікає в великі міста або зовсім за границю, за кордон ви маєте на увазі, ваше бачення. Дивіться, коли, по-перше, у людей, які хочуть обробляти землю, я зараз розмірковую, і мені треба поспілкуватися з декількома фермерами, деяких я знаю особисто з України. Я зараз розробляю план, який буде в програмі нашого кандидата в президенти, де людям, які згодні обробляти землю, займатися фермерством, сільським господарством, буде надана земля, приватну власність, і розстрочка буде дана на 10 років, щоб виплатити цю землю, і почнуться виплати через 3 роки, щоб людина могла розкрутитися, взяти треба позику на трактор, да, там, на плуг, на те, на все. Це треба розуміти. Тоді ці люди ніколи не побігуть ні в які міста, ні в який за кордон. В них буде можливість володіти цією землею і, обробляючи цю землю, заробляти гроші у себе на батьківщині, на Вкраїні милій. Чому б я біжав, якщо я можу вдома заробити грошей? Це перше. Далі. Зняти всю цю радянську бюрократію, щоб це було все дуже спрощено і легко. Щоб людина товку відкривала, сидячи на унітазі, на ноутбуці. Це як робиться в Аризоні. Це друге, спрощення. Третє, податки. Податки, я сказав, не більше 20% з того, що людина фактично заробила. Це за мінусом витрат. А для сільського господарства ще передивитися це питання і зробити ще більш льготними податки. І все. І ви побачите, як підніметься село та райцентри. Та люди з місць почнуть біжати назад та купляти скоріше собі якусь хатинку, якусь участочку, щоб можна було десь там причепитися, і IT-спеціалісти будуть потрібні. Далі, коли піднімається село, як тут в Сполучених Штатах, ці маленькі містечка, города, вони цвітуть, бо у людей є гроші, і тоді треба і перекорі, і айтішники, і якась книгарня, і якась, усі ці середні маленькі бізнеси, вони теж почнуть з міста, бо вони всі їдуть в Київ. В Києві дуже дорога нерухомість, і їм дуже важко там теж вижити. Вони побіжуть там, де, а Чернігівська область приймає місцевий податок 4%, наприклад, для того, щоб буст зробити, щоб Чернігівська область піднялась. Та всі ломануться, ломануться, і люди все самі піднімуть. У вас привчили, що ж держава повинна щось якось... Ні, держава повинна не заважати, і ви побачите, яке економічне чудо може статися.
Люди все піднімуть. Дайте людям можливість і не обдирайте їх. Не обдирайте їх, шкіру останню знімають, і тому люди не можуть розкрутитися. Дайте людям можливість розкрутитися. Ви побачите, як вони піднімуть країну. Це дуже все просто. Таке в мене бачення. Це все робиться. Вони цього не розуміють. Вони звикли. Вони не знають технологій сучасних на Заході. На Заході закон пишеться знизу вверх. Якщо ми будемо сідати і продумувати якусь процедуру законну нову, ми повинні починати з того, що українець для цього повинен зробити, щоб отримати результат. Українець хоче відкрити товариство обмеженої відповідальності. Що він для цього потрібен зробити? Ташбаєв сидить на цьому засіданні і каже, українець повинен бути здатний це зробити, сидячи на унітазі з ноутбуком в руках. Все. Усіх такі очі, як це так? А от так, я це зробив. Фініксу сидів на унітазі, відкрив товку. Все. Нікуди не ходив. По пошті мені все прийшло. Куди пішов? В банк. Коли вже всі документи були зроблені, пішов в банк і відкрив рахунок. Все. От так ми повинні зробити. От коли ми такими методами почнемо, тоді люди вже почнуть розмірковувати, як це зробити. Все, українець повинен так це зробити. От так стільки зусиль він повинен це витратити. І от тоді держава повинна прописати процедуру, щоб і безпека була, і надійність, і законність, і при цьому українець з унітазу, щоб не злазив. Щоб він товку відкрив через півгодини, щоб він отримав confirmation з Corporation Commission місцевої, яка дає йому вже номера всі, все у вас відкрито. Будь ласка, підтвердіть. Все. Тоді ви побачите, що буде з Україною. Тоді всі будуть заздрити, а українське громадянство буде настільки престижним, як всі будуть ломитися і намагатися стати громадянином України. Тому що громадянин України найбільші економічні льготи та права і можливості. Тільки таке бачення. Все інше – це маячня. Комуністична, комсомольська, постпартійна, постякаща. Оце вся маячня, яку з Шустера, з інших каналів вас годували роками. Все геніально, воно дуже просто. А у вас настільки все ускладнили? Син грецького народу, привітаю тебе, дружище. Да, вітаю греків. За деталями від автівки у Москву затримано чувака на Москві. Я не знаю, про що ви кажете. Людей навчили, що якби є війна, якби нема. Розумієте, ці подвійні стандарти людей привчили. Коли людей привчити до подвійних стандартів, то їх краще обдурити, краще пограбувати. Це ж зрозуміло всім. Так, а скільки часу, до речі? Зачекайте, я повинен дещо перевірити. А, ще є. Чи планується використання іноземними ЗМІ з метою передвиборчої пропаганди? Пане Роман, по-радянськи це не працює. Засоби масової інформації, їх ніхто не нанімає і ніхто їм не каже, от прийдіть, зробіть, розпіарте нас. Коли ми станемо достатньо помітними, тоді з'являться іноземні засоби масової інформації. Я розумію, що ви звикли, що все навпаки. Що дзвонять хвилю і кажуть, Антоша Геращенко дзвонить Романюку і каже, так, там Ташбаєв всім своїм конгресом, там давайте щось напишіть, який він там агент і все таке. На Заході це так не працює, і ніхто не бігає тут по редакціям і не умоляє їх, благає їх щось написати, будь ласка, напишіть щось про нас, щоб про нас побачили, що начебто в нас підтримка. Це, залиште це на Лівайченко. Це на Лівайченко, Юля, бігають по Вашингтону і селфачки роблять, з ким вони там ручки. І Аваков теж саме, і Геращенко роблять. Це все ці колишні комсомольські в них. Дивіться, кого я знаю. Оця тема. Дивіться, з ким я знайомий. Ага, поважаєте тепер мене? А? Мене воно яка криша. Кіосочна, да, ця тема. Почнемо робити, з'являться всі засоби масової інформації дуже швидко.
щоб підняти рівень життя українців, треба спочатку олігархам по шапці надавати чи в правове поле засунути їх. Для початку їх треба усунути від будь-якого впливу на державні рішення. Ось чому проблема. Вони все просунули, проштовхнули, проплатили. Вони проплатили цю комедію і тепер насолоджуються результатами. А ви страждаєте. Їх треба усунути, щоб вони взагалі ніякого впливу не мали. Тільки він пішов кудись там, щось комусь запропонував, хлопнули, заарештували, все конфіскували. Одного олігарха так зробити, другого. Решта злякається. Вони будуть сидіти на сраці і чекати, чи за ними прийдуть, чи що буде. А їм буде запропоновано диверсифікація своїх статків, антимонопольне, антитрастове законодавство. Що, коли не так зробили? Відкупитися. Решта амністована і займайтеся підйомом економіки України. Бо важко робити перший мільйон. Коли у вас вже вистачає мільйонів, не так же вам буде і важко. І вони самі будуть потім вдячними, що нарешті в них є захист, є право, є свободи, є кому передати своїм дітям, і ніхто не прийде, не хлопне, тому що вже все амністовано, все вже працює так. Ви думаєте, беріть за приклад Коломойського, да? Можна казати багато, що він там в Україні не так, але пан Коломойський більшу частину своїх статків має в Сполучених Штатах Америки, де вони працюють на могутність американської держави, на підвищення американської економіки, і пан Коломойський там все робить по закону. Абсолютно. Значить, він може робити по закону? Він здатний робити по закону? Значить, такі умови треба, щоб народ України їм продиктував, і явище як олігархи зникне. А мільярдери нам потрібні. Повторюю, на 310 чи скільки там, 325 мільйонів населення Сполучених Штатів Америки ми маємо 1500 мільярдерів. Порахуйте, скільки нам треба мати на 42-45 мільйонів українців. От скільки мільярдерів нам треба мати. У нас замало мільярдерів. У нас замало мільярдерів. У нас на пальцях двох рук можна перерахувати, і вони всі олігархи. Нам треба, щоб вони перестали мати вплив на владу, і нехай їх буде в 5 разів більше мільярдерів. У нас більше мільярдерів, у нас більше мільйонерів, у нас більше багатих людей. От за такий рахунок повинно це ставати, а не тому, що ще більше всіх пограбувати, щоб було більше мільярдерів. Ні, так воно не буде, та й грабувати вже нема що, щоб зробити нових мільярдерів. Всі канали в Україні Кишенькові, як ви вважаєте, проект «Прозора кімната», під час викриття якої багато людей дізналися по Конгресу. Ми, як свідомий громадський рух, прийнявши структурну форму у вигляді Конгресу, повинні розвивати разом цей проект задля поширення ідеї Конгресу. Ми мусимо мати свій народний канал. Про це треба дуже добре поміркувати і поміркувати, які кошти ця «Прозора кімната» буде займати. Но таке явище, як «Прозора кімната», я думаю, що це дуже позитивне явище, яке привертає увагу людей і людям, просто перехожим, можна достатньо чого, якби, довести до уваги, щоб не використовувати олігархічні засоби масової інформації. Але «Прозора кімната» не є лише панацеєю. Нам треба також робити ціли бригади агітаторів, як це було колись у більшовиків. Не забувайте, що більшовики підняли маси, коли не було інтернету, коли там 80 чи скільки відсотків населення Російської імперії не вміло навіть читати або писати. Розумієте? Нам треба не забувати про старі перевірені методи, і нам треба розповсюдити ідеї. А кімната, треба дивитися, скільки на це треба фінансів, і чи це варто робити більш поширено або більш обмежено. Але треба робити, я думаю. Скільки зараз в мене годин, я навіть не знаю, 11 ранку. Рустаме, як нам навчитися будувати дороги такі, як в Америці? Дивіться, нам треба запустити економіку на шляхи, бо сучасний шлях коштує дуже дорого. Сучасних я не пам'ятаю, скільки там? От не можу згадати. Ну, мені здається, 1.5 кілометра дороги сучасної коштує там, ну, дуже великі гроші, дуже великі. Нам треба буде брати допомогу від Європейського банку розвитку, від МВФ, від інших. Частину вони спишуть нам, бо вони будуть інвестувати в інфраструктуру, яка підніме економіку України і зробить Україну стабільною, могутньою державою. Вони дуже в цьому зацікавлені.
Нам треба запросити спеціалістів насамперед штатів Аризона, штату Міннесота і з Німеччини. Міннесота, бо морози, Аризона, бо найбільш сучасні технології, саме сучасні, і Німеччина, бо вона теж дуже схожа, і вони розуміють європейські системи дорог, шляхів. І нам треба зробити так, щоб всі ці компанії, які поїдуть за гроші ці грантові робити шляхи в Україні, щоб була умова, що вони своїх спеціалістів лише 40% зберігають, причому у всіх ланках, з менеджерської починаючи, закінчуючи там, ну, простими робітниками, а 60% вони зобов'язані найняти і відтренувати, буквально там 2 тижні проводиться тренінг українських майбутніх спеціалістів. Це для того, щоб потім треба ще робити мейнтенанс цих шляхів. В цих шляхах, як правило, гарантія 10 років, після 10 років треба щось може робити, і щоб в нас було вже достатньо українських спеціалістів. Машинерії в нас ще не буде, нам треба буде її закупати у Заходу, поки ми не наладимо нашу heavy industry, тобто важку промисловість, яка вже почне українська виготовляти ці шляхобудівні машини спеціальні. Але це все, ви розумієте, скільки людям з'явиться роботи, скільки треба робити, скільки, ну, який бум буде для економіки. Ну, шляхи нам повинні до того, як ми запустимо все інше. Бо без шляхів, шляхи – це кровоносна система будь-якої економіки. Тому нам треба шляхами залазити в борги, я кажу, як є. Але це дуже позика, яка дуже корисна. Знаєте, є позика не корисна, коли залазиш в борг, а потім не знаєш, як його віддати, і взагалі не треба було його брати, вже жалікуєш. Шляхи – це борги, в які треба залізти. Я впевнений, що як Польщі, більше половини їх нам просто простять, бо їм дуже вигідно це. І на якихось більш-менш умовах ми з цими боргами розрахуємося. А саме головне – це закінчити корупцію і вивід коштів з країни. Тоді у нас з цими боргами взагалі ніяких проблем не буде. Таке моє бачення. Рустам, як буде з внутрішньою безпекою Конгресу? Пан Андрій, я не знаю, що ви, Конгрес закінчився. Він 3 дні був, і безпека була на вищому рівні. Що ви там починаєте придумувати якесь? Рустам, треба зробити, аби податки в маленьких містах були менше, ніж в мегаполісах. Не знаю, будемо дивитися. Це місцева влада повинна вирішувати, але сама не може вирішити. Як в Сполучених Штатах Америки, вони повинні спиратися на висновки як мінімум 3 центрів аналітичних, незалежних, які, як правило, вони існують за гранти від держави, і цим вони розвантажують роботу уряду, вони полегшують роботу уряду, роблячи всю аналітичну роботу для уряду. І, повторюю, конкретні обмеження, якщо ми даємо, унітарний, тобто загальнодержавний податок з того, що заробила юридична або фізична особа, складає 12%. Він фіксований, його не можна зміняти. І місцевий податок обирається. Для початку вводиться 6%, ну, по всім областям однаково, щоб порядок був одразу. А потім, коли вони вивчать економічні особливості свого власного регіону, і тоді місцева влада може вирішити, чи треба понизити податок для того, щоб більше з платників податків до себе запросити, створити умови, щоб більше людей почало приїжджати, відкривати бізнеси, і тоді вони скомпенсують ці гроші не за рахунок розміру податку, а за рахунок кількості сплатників податку. Або, якщо в них все нормально, і їм не треба, щоб якби захаращували вже, ну, як би мовити, от, наприклад, Київ, да, там вже захаращено, там можна буде підняти податок до 8%. І, як правило, в мегаполісах американських цей податок, як правило, правильно, вищий, ніж в пересічній місцевості. І тоді Київ може прийняти 8%, і тоді для багатьох стане дещо невигідним працювати в Києві, а навпаки вони поїдуть в Бровари, Бориспіль, в Білу Церкву, ще кудись, розумієте, де податок місцевий нижче. Воно буде працювати саме так. Люди, використовуйте для ітації систему сіткового маркетингу. Саме загітуйте 5 ІТ в свою чергу. Згодності. Нам треба поширювати це все. Запорожжя – індустріальний город. Все гади розвивали, уничтожили. Люди бігуть за рубеж, якщо відкриваєш свій бізнес, то починають душити. Хуже 90-х. Саме так. Саме так. По-перше, знижуємо податок. Те, що я сказав. По-друге,
другі закони про приватну власність. Те, що ми на Конгресі прийняли, ви пам'ятаєте, ми на Конгресі, ви там були, пан Сергій, ми прийняли, що рейдерство – це особливо важкий злочин, і там досмертної кари, якщо навіть хтось постраждав фізично при цьому. От. І, як мінімум 25 років каторжних робіт. То вже віджимати не кожному захочеться. Це по-перше. По-друге, закони про зброю. Люди повинні здатні захистити свою приватну власність на місці, ще до того, як прибуде поліція. Коли все це запровадити, ситуація зміниться. Ситуація зміниться. А Запорожжя – індустріальний город. Нам треба шляхи, да? Нам треба будувати наші машини для шляхів, нам треба комбайни нові будувати, да? Можна купити ліцензію John Deere і почати будувати комбайни в Україні. Але для цього треба метал, для цього треба прокат, для цього треба те, підшипники потрібно, те потрібно. Ось, будь ласка, є замовлення, значить, для запорізьких якихось підприємств. Ці підприємства в жодному разі не повинні бути державними. В жодному разі, бо це знову розсадник корупції. Ці підприємства повинні бути в суспільній власності, це називається так, відкритими акціонерами і підприємствами. І коли в нас буде багато підприємств і багато акціонерних підприємств, акціонерних цих компаній, то тоді виникнуть умови для створення власного внутрішнього в країні ринку цінних паперів. А ринок цінних паперів є дуже важливим регулятором ефективності ринку. Оце називається капіталізм. Оце називається справжня вільна економіка, а не те, що вони застосували у вас. Ну це просто візантійщина. Це візантійщина. Я кажу тільки головні, якби ви розумієте, напрямки. Деталі повинні проробляти, звісно, спеціалісти. Вже хочуть інтерв'ю з Радіо Свобода. Будь ласка, Радіо Свобода, треба мені написати, якось домовитися, як ми це зробимо, або в якомусь режимі там. І я дам інтерв'ю. І Радіо Свобода нарешті дотримується стандартів сучасних журналістики, а не буде публікувати інтерв'ю якоїсь людини, яка оцінює Конгрес, навіть не побувавши на ньому. Радіо Свобода також не має інформації, що ми, до речі, запросили одну людину, активіста з Чехії, і ця людина, прочитавши мету Конгресу, побігла в мережі кричати про те, що це якісь сепаратисти зібралися, бо вони критикують Міністерство внутрішніх справ. Після цієї спроби, бажання когось ще запрошувати в організаторів Конгресу пропало. Бачите, Радіо Свобода це не висвітлює. Чому? Тому що Радіо Свобода, замість того, щоб взяти інтерв'ю у одної сторони і у другої сторони, як повинні робити сучасні журналісти, Радіо Свобода чомусь вирішили, українська редакція, що можна по-українськи це зробити, да? Взяти в однієї сторони і показати лише одну точку зору. Як буде з латифундістами? У нас в районі 4 фермери, так звані, захопили землі правдами і неправдами. Маленьким фермерам просто немає місця і можливості розвиватися. Що скажете, як це змінити? Дивіться, ситуація крайне заплутана зараз. Бо вони зробили так, що начебто земля державна, і в кого є зв'язки з державними посадовцями, вони з цієї землі мають зиск. А простим людям, простим фермерам дуже важко. Повторюю, нам треба повернути все в легальну площину. І, на жаль, дуже багато заплутаних кейсів, які треба індивідуально розглядати і дивитися, якщо десь були порушення або ознаки шахрайських схем, то, звісно, що це треба робити, обнуляти це все, робити ресет і повертати землю знов на вільний маркет. І вже на вільному маркеті, якщо ми, наприклад, застосовуємо систему, де людина, яка має бажання займатися фермерством, вона повинна підписати договір, угоду, що вона буде займатися. Вона не може взяти землю і 3 роки на неї сидіти. І, до речі, на будь-яку нерухомість, навіть землі сільськогосподарського призначення, повинен бути обов'язково податок на нерухомість. Обов'язково. Бо це є не скільки навіть користі державі іде у вигляді якихось грошей, а це змушує людей не сидіти на сраці на дивані. Це змушує людей, бо якщо він нічого не буде робити, то йому податок треба з власної кишені десь іти заробляти і платити. Йому тоді невигідно мати цю землю. Це обов'язковий регуляторний механізм, який повинен бути запроваджений. Тоді людині дається на 10 років відстрочка, тобто перші 3 роки навіть платити не треба за цю землю. Через 3 роки
за 7 років він повинен виплатити ціну на цю землю. До цього моменту, за 3 роки, в нього вже господарство повинно бути розкручене. Розуміло. Але при цьому він все одно сплачує податок на землю, ну, на сільськогосподарський, звісно, що він буде знижений, що було вигідно. Треба все, ну, рахувати, щоб людині було вигідно. Якщо людині буде невигідно, де людина ця, куди вона потрапить? Польща. І буде піднімати польську економіку, а не українську. Саме з цього треба виходити. І коли людині це все вигідно, і такі умови, то дуже багато мілких, дрібних фермерських хазяйств, вони розкрутяться, піднімуться, і це те, що ви називаєте латифундистом, це все закінчиться. Але також будуть і досить крупні володарі сільськогосподарських земель, і це абсолютно нормально, нічого в цьому страшного немає. Сільське господарство дуже важлива складова майбутньої могутності української економіки, це дуже важливе питання, і повинні мати право на існування як дрібні фермерські хазяйства, так і крупні, обов'язково. Не можна встановлювати так звану цю більшовицько-комуністичну, цих лібералів-соціалістів, соціальну справедливість. Повинна бути справедливість однакова для всіх. Забудьте ці слова. Соціальна справедливість – це все більшовицька маячня. Однакова справедливість повинна бути для всіх. Радіо Свобода згадала, хто їм зарплату платить. Правильно, бо на гранти, на американські, на європейські гроші сидять і вирішили з Радіо Свобода зробити черговий якийсь кишенькову організацію. Ні-ні-ні, я думаю, що тут щось неправильно. Хотілося б бути корисним в твоїй роботі, боротьбі, але не знаю, чи можу допомогти. Пан Володимир, дайте деякий час. Ну не можу я один все організувати. Мені треба спочатку організувати верхівку, штаб, який далі почне організацію, якби спускати це донизу. Все це ми організуємо. Дайте деякий час. І тоді ви зможете долучитися. Масійчук заявив, Ляшко президент, а я генеральний прокурор. Я сміявся на минуту дві. Ну... Земля зайнята під дороги, все роздано. Ні, це так не робиться, я пояснюю, як це повинно зробитися. Всю землю треба передивитися і повернути. Ну, а що їй передивлятися? Вона і так майже вся державна. У вас же, ну, тільки декларативно, наче, то земля вам належить. Там все державне. Там все проекти майбутніх шляхів, бо деякі треба 3-4 полоси буде робити, бо через 20 років там будуть такі трафіки, що ніхто на роботу просто вчасно потрапити не зможе. І, як правило, 20 метрів в кожну сторону, це теж повинна бути державна унітарна земля для майбутнього розширення шляхів і інфраструктури. А далі все йде приватна земля. І все. Це все робиться. Це все робиться. Це не проблема. Проблема в тому, що нема кому це робити, бо вони не хочуть це робити. Вони хочуть зберегти статус-кво. Вони хочуть зберегти Україну, яка начебто займається реформами. Слухайте, мені на очі потрапилася замітка, в якоїсь статті, в якоїсь газеті, де ще був президент Клінтон. Повторюю, президент Клінтон перебирався на другий строк, коли я приїжджав в Штати в 96-му році. Тобто це якось зрозуміло там 98-го чи 97-го року, і сидить Кучма, і сидить Клінтон, і Кучма стаття там розказує, як Україна, от все, тепер же ми по-справжньому починаємо робити реформи. Ви розумієте цю маячню? Це 97-й рік був, зараз 2018-й, іде. Одні ті ж балачки, один теж же курс у нас, ми реформи робимо. Та досить вже. Реформи робляться 9 місяців, я сказав. Через рік країна вже живе зовсім по іншим правилам. Алло? Єп. Окей, thank you. Bye. Друзі, як я попереджав, настав час закінчувати цей довжелезний етер. Дякую за увагу, вибачаюсь, на які питання не відповів. Підсумовую, вчимося сприймати інформацію адекватно і вчимося розуміти, що між практиками і теоретиками величезна прірва. І коли ви великий теоретик, ви повинні готуватися до того, що ви мізинця, практика не варті. Поки що, поки ви не почнете діяти. Коли ви свої теорії перенесете, трансформуєте в дії, тоді вже зовсім інший статус у вас буде. Дякую за увагу і до наступних етерів.